Маскувальні сітки за новою технологією. На Хмельниччині підприємці удосконалили виготовлення сіток усіх розмірів. Основу роблять за допомогою надсучасного лазерного обладнання. Працюють і дорослі, і діти. Сам робочий процес бачили мої колеги. До війни на цьому підприємстві у Дунаївцях виготовляли взуття. Із лютого 22-го закупили сучасне обладнання і почали шити все, чого потребували військові. Шиємо амуніції, шиємо розгрузки, плитоноски, займаємося активною допомогою, щоб ще є запит від хлопців маскувальні сітки вирізати. Ми купили лазерне обладнання, яке швидко вирізає. Такі сітки з піксельної тканини виготовляли восени. Нині білі тут їх вирізають до 500 метрів на добу. Скільки виготовили від початку війни, волонтери порахувати не в змозі, не відмовляють нікому. Ніхто не рахував, їх привозили, робили. Різні хлопці, різні волонтери. Але вирізання отворів у тканині – це лише початковий етап. Далі сітки потрапляють до юних волонтерів. Вчителі ліцею навішують тканину на спеціально виготовлені стенди. Тож далі діти вплітають стрічки у підготовлену дорослену основу. І буде готова сітка. Ми вже з однокласниками багато разів вплели сітки, тому що нам це дуже подобається, і ці сітки будуть оберігати наших захисників. 15-метрову маскувальну сітку семикласники ліцею завершили за кілька годин. Вони добре знають, задля чого поспішають. Завдяки сучасним технологіям донаєвецькі волонтери відправили на передову сотні квадратних метрів сіток і щодня отримують нові замовлення. І вже невдовзі знову перейдуть на виробництво зеленого маскування. З вірою у перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал «Інтер», єдині новини.